Сьогоднішній випуск – фінальний у цьому телевізійному сезоні, тому ми обговоримо політичні плани на літо. А воно буде активним. За тиждень має запрацювати ринок землі. Як це позначиться на Кіровоградщині? До Дня Незалежності мають побудувати дорогу єдності, фактично 10 кілометрів за місяць. Піар чи новий рівень? А також перші кроки нової очільниці ОДА. Чим запам'ятався перший місяць на посаді? Політичний прогноз на літо і я, Дарина Романська, у ток-шоу «Просто непросто». Отже, яким буде літо з політичної точки зору? Та як зміниться країна, доки ми з вами будемо у відпустці? От, до прикладу. З 1 липня в Україні запуститься ринок землі. Почнемо з цієї теми. Президент, підписуючи відповідний закон, зазначив, що це гарантія наповнення місцевих бюджетів та можливість кожного українця взяти участь в аукціоні і започаткувати своє фермерське господарство. Ось я навела таку цитату, а далі хочу продовжити. Тигране, у вас є земельна ділянка? В мене особисто немає земельної ділянки. Давайте поговоримо про те, як запрацює ринок землі. Ось, до прикладу, що зміниться для людей, які або хочуть продати свою земельну ділянку, або от ви, як потенційний покупець, припустимо. Що зміниться з 1 липня? Я гадаю, що дуже багато зміниться, якщо ми підійдемо до цього підготовлено, і дуже багато є зауважень, які на сьогоднішній день працюють народні депутати, народні обранці, а також працюють і фермерські господарства, які дають свої побажання, а також думка громади має дуже важливе значення для президента і для нас усіх. І я вважаю особисто, що це допоможе нам піти на другий рівень, і це допоможе і людям, які готові працювати в нових видах господарської діяльності, і дуже важливо буде, коли це станеться найскоріше. І ті моменти, які будуть закони прогалини, які відпрацюють, тоді вважаю, що і місцевий бюджет буде поповнений як потрібно, і не буде цих бюрократичних моментів, які на сьогоднішній день є. Тому що, як ми бачимо, зараз ринок землі, він працює тільки неофіційно. Ваш прогноз, от підсумуємо, все гладко буде, чи ми очікуємо якихось складнощів? Ні, гладко не може бути ніколи, тому що всі зміни це не можуть бути гладкими, але позитивних змін будуть обов'язково. Позитив, почули. Сергію, хочу з вами продовжити, тому що з одного боку ваша політична сила добре ставиться до офіційного запровадження ринку землі, з іншого є певні моменти, які не влаштовують, які критикуються. Що може піти не так, на вашу думку? Насамперед, чи потрібен ринок землі за правилами, за законами? Однозначно так, повністю підтримую Тиграна, оскільки в цьому законі немає державних земель, немає земель, які є в комунальній власності. Мова лише йде про тих, хто володіє землею сільськогосподарського призначення, заробив, працюючи на землі, паї, ті, хто отримав спадщину. Тобто, практично, мати можливість розпоряджатись законно, офіційно своєю власністю. А це найдорожче, що є в Україні, це наші чорноземи, це наша земля. Чи існує зараз така можливість і ринок до запровадження цього? Продаж в тому чи іншому вигляді існував. До мене декілька тижнів тому підійшла жіночка і каже: Сергій Петрович, допоможіть, підписала договір оренди, передала свій пай на 300 років. Я тепер передумала, що робити. Є два варіанти: або домовляти, щоб це була спільна згода двох учасників, або чекати, коли пройде 300 років. Ваш прогноз, чи гладко все запрацює з 1 липня, чи до яких складнощів готуватися? Вважаю про те, що все це є не просто, як тут зараз написано у нас на столі, як називається наша передача, але рухатись в межах і в спосіб визначень законодавством потрібно. Ми потрібно мати законний, реальний ринок землі, і кожен, хто володіє землею, я отримав спадщину
Випередили мене, хотіли запитати, чи є у вас земельна ділянка. Але я не буду працювати на землі, оскільки не планую займатися сільським господарством. І ті, хто не планує займатися сільським господарством, повинні отримати таку можливість, таке правило, передати, продати через той ринок землі, який встановлює той закон, який почне працювати. З 1 липня що ви зможете зробити із цією земельною ділянкою? Нічого не планую. Теоретично. Нічого не планую робити. Я не запитала, чи плануєте, а от чи, яка можливість буде? Куди ви можете звернутися, аби, якщо б захотіли її або продати, або в оренду і так далі? Які можливості? Бачимо ті механізми ринку землі, які виписані в законі, коли вони запрацюють, але прекрасно розумію, що спочатку буде демпінг і не варто взагалі навіть думати перші декілька років щодо того, щоб вирішувати ці питання. Але ми побачимо про те, що ті, хто потребують зараз цей фінансовий ресурс, то ми побачимо про те, що ціни будуть значно нижчими, ніж справді вартує українська земля сільськогосподарського призначення. Це важливо, спасибі. Олександре, як щодо вас? З одного боку, ОПЗЖ виступає категорично проти ринку землі. Декілька тижнів тому був проведений масштабний мітинг під Верховною Радою. Що не так з вашої точки зору? З моєї точки зору, в країні, де немає стабільності, де немає впевненості у завтрашньому дні, де йдуть бойові дії, на мій погляд, потрібно було б обов'язково запитати у власника землі, чи згоден він з тим, щоб земля продавалася. А цього зроблено не було. Але sed lex, dura lex, закон соромного закон. І з 1 липня закон починає працювати. Вся земля практично сільськогосподарського призначення буде товаром, і вона в певних межах починає реалізовуватися. Що погано було? Про позитив ми почули, а які ризики? Ризики які? Ну, я вам скажу, наприклад, в Німеччині, в Італії землю не продають, продають тільки жителям Німеччини і Італії. Ну, в тих же Сполучених Штатах і в Канаді, в тих же Сполучених Штатах і в Канаді можна придбавати землю, але іноземці володіють лише 1% їхньої землі. Хоча, ну, скажімо так, це демократичні, відкриті суспільства, де є ринок, реальний ринок. В той же час, коли європейці, коли західні партнери нашої країни, нашої держави, говорять про те, що у нас тотальна корупція, що нам не можна давати в кредит навіть гроші Міжнародного валютного фонду, ми починаємо, відкриваємо ринок землі, основного багатства, основного засобу виробництва українського народу. От тут і є ризики, немає запобіжників. Коли спочатку там громадяни будуть мати право отримати, купити 100 гектарів. Да? Там, наприклад, з 1 січня 2024 року вже юридичні особи можуть мати право там, другої, до 10 тисяч. Да? Тоді, коли вже це все запрацює, і коли крупний капітал, який впроваджує і реалізовує цю так звану земельну реформу, хто? Крупний капітал. Хто може придбати землю за такі, ну, доволі суттєві гроші? Зрозуміло, крупний капітал. Зрозуміло. Сьогодні землею в тому числі володіють і іноземні корпорації. Вона є в них в оренді, вони працюють на нашій землі, в них є свої підприємства, переробні підприємства, олієжирової промисловості. У них свої елеватори потужні на теренах нашої області. Почули про перестороги. Розумієте? Тому сказати, що на референдумі вони не отримають такого права, крупний капітал отримає. Продовжимо про референдум. Правда, дещо про інший. Андрію, ваша політична сила ініціювала, ну, мала наміри, скажімо так, організувати референдум за скасування ринку землі. Чому?
Що вас не влаштовує? Хочу уточнити, по-перше, не за скасування, за проведення референдуму, на якому було сформульоване питання, чи підтримують громадяни України продаж землі виключно державі України. Тому ми також виступаємо за ринок землі. І враховуючи, якщо чесно, я здивований тими відповідями, які казали мої колеги, особливо з провладної партії, тому що надзвичайно приємно, що вони відчувають відповідальність за це все. Я говорю про всіх і дійсно хочу підтримати. Ну тому що в ЗМІ проводилась така широка кампанія, що земля – це товар, потрібно її продавати і так далі, і тому подібне. Але Сергій Петрович сказав, буквально зняв з язика те, про що я хотів сказати. Перші роки ціни будуть дуже низькими. І давайте подивимось на реальних власників землі, в кого є паї. Це селяни, найчастіше вони старшого віку, у яких пенсія такого рівня, що вони, ну, для них 10 тисяч гривень – це така астрономічна сума, і вони за неї будуть готові її продавати. Тому що якщо так, вони отримують якусь маленьку суму за той пай місяця, так одразу велику, і вона буде погоджуватись. Тобто це такий можливість для того, щоб у людей скуповували за безцінь. І питання про те, що ось ці етапи недосконалості закону, коли спочатку громадяни, потім іноземці, референдум і так далі, у великого капіталу невже немає досвідів того, як вони агентів впливу через людей з українським паспортом, але без відчуття патріотизму, будуть, які просто будуть скуповувати, а потім, коли вже буде відкрити це закон, не передадуть ці права великим компаніям. Це все також можливо. Тому ми виступаємо за референдум, по-перше, щоб запитали у людей, чи хочуть вони це, чи ні. Ну, це ми маємо, наскільки я розумію, вже відхилила цю ідею, що ви робитимете далі. Мені дуже подобається, що ви поінформовані, але я вам хочу сказати, ми весь літній період, вся партія буде займатися тим, що ми будемо приймати участь у судових засіданнях, де ми будемо просити все ж таки скасувати рішення ЦВК. Я про це кажу як людина, яка була на засіданні ЦВК, там, де відмовили, я був головою лічильної комісії, там і до мене були претензії окремі. Але я хочу сказати важливішу річ. Якщо населення не питають про те, що вони продають землю, на якій вони ходять, за рахунок якої вони жили і будуть жити, то, мабуть, нас може чекати спекотне літо не тільки з точки зору температурного режиму, а й з точки зору настроїв населення. Адже ми знаємо про рейдерські захоплення і так далі, і чи може бабуся чи дідусь себе захистити в селі. Тому закон має бути підготовлений. У людей мають запитати, тому що такий серйозний крок має відбуватися зі згоди. І третє, саме головне, політичні діячі мають інформувати, в тому числі населення, про позитивні і негативні сторони даного закону. Для того, щоб люди, от правильно сказав Сергій Петрович, я раджу не продавати перші роки землю. Оце надзвичайно корисна порада, тому що населення треба інформувати, як працює економіка. Що спочатку буде надзвичайно маленька ціна, і тільки потім вона буде зростати. Стосовно цін, прогноз ми почули. Давайте стосовно реалізації взагалі і роботи ринку землі. Чого ви очікуєте? Ви продовжуватимете відстоювати? Безумовно. І в вересні ми сподіваємося, що ми почнемо нашу кампанію. І навіть, я думаю, в серпні буде певний захід, не буду поки його анонсувати. Але головне – це те, що корупція, вона з будь-якого найкращого закону може зробити все, що завгодно. Тому я думаю, що корупція – це буде головний ключ до української землі і до майбутньої історії України. А зараз немає корупції? Безумовно, вона є, але ми можемо продати землю на 300 років, говорить Сергій Петрович, але не продати, віддати в оренду. Але ж все ж такі питання орендні, їх можна вирішувати навіть в процесі. А питання власності, воно умовно є в світі, власність недоторкана. Це вважається ніхто ж не буде змушувати людей продавати. Це додаткова можливість навіть об'єднатися в якесь фермерське господарство, ну, будь-яким селянам і разом обробляти дану землю. Я безумовно з вами погоджуюсь, але ключ продажу землі не є обмеженням для об'єднання селян, для ведення господарства. Але складна історія про те, що корупція, я ж кажу, вона завжди є. Але зараз вона хоча б може бути якось контрольована або відбита в судах. Гарно сказано. Контрольована. Хочу перейти вже до наступної теми. Вона також знакова. Велике будівництво, а саме дорога єдності. Нагадаю, йдеться про амбітний проєкт Володимира Зеленського до 30-ї річниці незалежності «Зшити Україну найдовшою дорогою». Це буде нова траса, одна з найдовших, не так, найдовша в країні, протяжністю майже 1400 кілометрів. І з одного боку все класно, є привід порадіти, з іншого насторожує вартість і терміни. Почнемо з ціни. Служба автомобільних доріг у Кіровоградській області замовила ремонт майже 11 кілометрів, 10,7.
За 363 мільйони гривень. Тобто один кілометр обійдеться у майже 34 мільйони гривень. Я перепрошую, що стільки цифр, але це справді важливо. І звучить дещо жахаюче. Це правда нормальна ціна для дороги? Для капітального ремонту, так. Але... Ні. Справа в тому, що там ідея єдиної дороги М-30, яка єднає схід і захід, це дуже позитивно. І при нашій каденції було виготовлено і поставлено в план роботи дорога, яка ремонтується на Умань і йде далі до Кропивницького. Щодо самого великого будівництва, то я критично ставлюсь до цього словосполучення, бо ті два роки, які прийшли на Кіровоградщині після того, як команда Кузьменка залишила уже новій команді управління області, то практично із об'єктів великого будівництва чогось нового особисто я в області не побачив. Об'єктами великого будівництва презентуються ті об'єкти, які ще розпочались при Порошенку і Кузьменку. Щодо безпосередньо дороги, так, це проєкт, який не реалізує обласна державна адміністрація, це проєкт, який реалізує Украавтодор, тобто служба автомобільних доріг, але вартість одного кілометра, коли два роки тому це було 10 мільйонів, через два роки стало 34, те, що ви назвали. 33,7, будемо коректні. Добре, 30. Що виросло втричі в складовій проєктно-кошторисної документації виконання робіт? Виросла втричі зарплата? Виріс втричі бітум? Виріс втричі складові, які формують цей проєкт? Ні. От і в мене виникає питання, що стало втричі дорожчим за останні два роки? Переадресується запитання Тиграну. Я думаю, він не володіє ситуацією, оскільки це питання. Це те саме питання, чому? Чому уряд України в рамках великого будівництва, так званого, приймає окреме рішення про те, що об'їзна Києва 3 мільярди гривень виведена з-під тендеру і просто віддана конкретній компанії, яка буде це реалізовувати? При тому, що саме тендер дав би можливість 3 мільярдів однозначно зробити меншою сумою. Однозначно. Хочу все-таки дати репліку Тиграну, тому що ви почали відповідати, ви сказали, що для капітального будівництва... Капітального будівництва це, я зараз не можу розрахувати точну вартість, але для капітального будівництва це сума, яка має місце. Наші редактори підрахували, я дуже перепрошую, один кілометр обійдеться в 33,7 мільйона гривень, і це як 20 тисяч українських пенсій мінімальних. Річ, я чому акцентую на цьому. Нам здається, що це якась величезна сума для якоїсь величезної, суперкласної дороги. Можливо, це і нормально, але ось ми чуємо від ваших опонентів, що це день, занадто. Чи не переплачуємо ми за піар? Можливо, є якісь збільшення в сумі, але на сьогоднішній день основні інгредієнти, з яких виготовляється асфальтобетонна суміш, вона збільшилась вартості. І сьогодні наш виробник – це Кременчуцький нафтовий продукт, який коштував до 9 тисяч гривень за тонну. Він на сьогоднішній день вартує більше 17 тисяч гривень. Це, до речі, не втричі, а вдвічі. Вдвічі. Тому ми можемо порахувати, де була неконтрольована корупція. Але ми хотів би відмітити те, що велике будівництво і дорога єдності – це та програма, біля якої завжди проходять такі слухи, те, що люди піаряться. Я особисто можу сказати те, що в нашій області дійсно це було розпочато ще більше двох років тому назад. І основним завданням було те, щоб доробити ці об'єкти. Це не те, що об'явили велике будівництво і воно зразу зробилось, а це роки праці, яку
кожний керівник... Ви визнаєте, вміст, що це не з нуля, це а не з нуля. Добре, що довели до фіналу. Всі це говорять про те, що це не з нуля робиться. Так же само Дорога Єдності, його роблять більше 3 чи 4 років. Це ж не зробили, за 10 днів його не можуть зробити. Це робиться... І проводяться тендерні процедури і проєктні роботи, які потрібно зробити. А те, що зараз проходить без тендерної процедури, більшість Кабінету міністрів і більшість людей, які були задіяні в цьому, вони обізнані і осознано підійшли до даного питання. Свідомо. Я свідомо. До тендера ще повернусь, але ось що я мала на увазі, коли запитувала вас про піар. Мені здається, що аби не ця терміновість, щоб встигнути до святкової дати, то, ймовірно, це б вартувало дешевше, незважаючи на усі чинники, які подорожчали, які, через які ми маємо зараз таку суму. Такої зверніть, статті витрати, як швидкість, немає кошторис. Але тобто зверніть тут увагу, ні до чого, що за назву ми вирахували щойно, таке експертне середовище фактично, ми вирахували, що за красиву назву Дорога Єдності, а не М-30, правда? Ми переплатили, скільки, вдвічі майже, да? Це щойно ми так порахували, що бітум приріс трошки. Тому давайте говорити відверто, дороги – це завжди позитивно, але потрібно контролювати їхню вартість. І головне, що за назву «Дорога єдності» ми не маємо доплачувати якісь певні суми. До речі, в інтернеті зараз активно поширюється інформація про те, що дорога буде завершена не до 30, да, а просто до кінця року. Тому платити ще за якісь терміни, дійсно, це є нелогічно, і за велику назву платити нелогічно. Краще б ці гроші б направляли на інші проекти і тому подібне. Але це краще, ніж якби їх просто неконтрольовано розібрали. Є дуже багато контролюючих органів, які перевіряють використання. У нас бюро центральноукраїнських новин, і область у нас центральноукраїнська. Ви знаєте, коли заїжджаєш на Вінниччину і їдеш до Львова, от прекрасні дороги, вони були відремонтовані, так скажемо, капітально, в 18-му, там, 19-му роках, от, приємно їхати. І на сьогодні побудована дорога до Кривого Рогу, до, скажімо так, міста, де народився глава держави. От, вона теж сучасна, нормальна і для споживача автотранспортних послуг. Це позитивна новина. Я тут чекала певного але я хочу уточнити запитання. Ви раніше очолювали територіальне відділення антимонопольного комітету. Так. У вас немає питань до реалізації цього проєкту? Зокрема, у тендерній документації вказано, що аукціон, під час якого буде визначена компанія-переможця, яка ремонтуватиме дорогу, буде проведений 25 липня. В той же час ремонтні роботи мають бути завершені до 20 серпня. Тобто на увесь цей процес ремонтні роботи залишається власне менше місяця. Закон можливо, там вже вирішено. Про публічні закупівлі чітко визначає, хто контролює ці процеси. Ці процеси контролює Державна аудиторська служба, в тому числі проведення тендерних процедур. Далі органом оскарження тендерних процедур є Антимонопольний комітет України, центральний апарат Урицького 45, туди пишуться скарги, ці скарги платні, і учасники тендеру, які, скажімо так, програли або які були усунуті неправомірно від участі в такому тендері, можуть подати скаргу і, скажімо так, відмінити цей тендер. Ті терміни, які ви називаєте, вони мені, чесно кажучи, невідомі. От, для мене важливо єдине, що ці роботи почалися, вони будуть зроблені, і це позитивно для жителів нашої області. Дозвольте, вартість – це не просто якась міфічна субстанція. Вона буде прорахована. Рано чи пізно ми це дізнаємось. Але ті підходи, які зараз демонструються, тому що, наприклад, коли ми говоримо про Київську об'їзну, просто яскравий приклад, що коли було б 2 учасника, то було б не 3 мільярди, було як мінімум на декілька позицій менше. Тому що була б конкуренція. Хтось би ставив би менше. Минулий рік з коронавірусного фонду, замість того, щоб купувати ШВЛ, замість того, щоб обладнувати лікарні, для того, щоб купувати КТ, МРТ,
знімається мільярди гривень і закатується в асфальт, начебто людині, яка померла від коронавірусу, не все одно, якою дорогою везуть на кладовище. Цей рік аналогічно у ці от позиції, про які ми зараз бачимо безтендерні, зараз ставлять наступне питання, правильно сказали? А можливо підвищення пенсій? А може тут це є якраз один з елементів збільшення доходів громадян, пенсій, зарплат і кінця епохи бідності? Чому саме сюди дається фінансовий ресурс, а не дається на зростання пенсій і заробітних плат? Ми зараз говоримо про те, що вже в Україні знаходяться хворі з індійським штамом коронавірусу Дельта. В серпні прогнозується початок нової хвилі. До осені залишилось 2 місяці. У нас все в області зроблено і в Україні зроблено. Всюди вистачає, от зараз поки таки передишка для лікарів, для того, щоб вони просто видихнули. Ми повністю забезпечили ШВЛами, роботу нормально інфекційних відділень, обладнанням, закупили все, що потрібно. Вакцинацію провели. Вакцинацію на сьогоднішній день двічі. Тобто вакцинацію отримав 1% українців, 99% знаходяться відсотки в зоні ризику. За сьогодні, 24 червня, рівно 4 місяці, як з 24 липня, 4 місяці відбувається вакцинація. 1% українців провакциновано. Через 2 місяці починається нова хвиля. 99% невакциновані. Що ми отримаємо? Ваш прогноз на осінь ми вже почули. Чергова хвиля і досить серйозні наслідки. Тигране, ваш прогноз, що ми встигнемо зробити до осені, враховуючи темпи вакцинації, і наскільки ми дуже важко готові? Прогнозувати, тому що особисто я спілкуюсь з багатьма людьми, які самі не хочуть йти вакцинуватись, тому що вони до кінця не розуміють, які наслідки після того, як будуть вакцинуватись. Але дуже багато людей, активних людей, активних громадян. Ви робили щеплення? Ні, ще не зробив, тому що я чекаю своєї черги. Я записався, але ви чекаю, зареєструвався і чекаю своєї черги. І дуже багато людей не хочуть робити, тому що до кінця не знають, що вони отримують після щеплення. Самопочуття. Але потрібно працювати в цьому напрямку і особисто я і моя команда також працює в цьому напрямку, щоб більше доводити інформацію і допомагати людям осознанно піти і вакцинуватися. Ви довіряєте статистиці, яку ми зараз маємо? Ну, тому що ми пам'ятаємо усі цифри в 15-16 і більше тисяч захворівших. Сьогодні буває, що там 300 або 500. У нас насправді все так налагодилося, чи... Ні, статистика річ така, скажімо так, непредсказуема, і я гадаю, що... Контрольована. Тут якраз десь статистика контрольована. Але, це жахливі жарти, насправді, про контрольовану корупцію так, і контрольовану але статистику. Але дуже багато людей вже навчилися самостійно лікуватись і не звертаються вже в лікарні і п'ють додаткові вітаміни і самі вже, скажімо так, виліковуються. Якщо можна, я тут буквально 2 слова. Партія «Батьківщина» не рекомендує займатися самолікуванням. Це по-перше. А як щодо вакцинації? Щодо вакцинації позитивно, але вона має бути якісно організована. Сергій Петрович сказав про 1%. Я вам хочу сказати про нашого недружнього сусіду Російську Федерацію, яку за декілька днів накрив цей індійський штам. І в порівнянні з першою хвилею коронавірусу порівняння не йде. Вони, в принципі, не знають, що робити. Вони навіть не здогадуються, чи працювали ті старі вакцини. Потім ми знаємо іншу інформацію, і це не сприймайте за чорний гумор. Але у нас після однієї сесії обласних рад, у нас є керівники крупних медичних закладів, безумовно, авторитети. І ми спілкувалися з ними щодо того, чи вони вакцинуються, що вони рекомендують. Коли ми про вакцини, їх назви, нічого не знали. Не буду казати, хто прізвище, але була така відповідь фахівця. Ми не вакцинувалися, ми не знаємо про дії. Люди, які були вакциновані, ми знаємо, що були певні серйозні побочні дії. Друге, перед вакцинацією людина має пройти повну перевірку для того, щоб не зробити собі гірше. Давайте будемо відверті, чи часто ми проходимо огляд медичний, чи можемо ми сказати, чи абсолютно ми здорові. А саме головне щодо вакцинації, якби назвали це дорога
спасіння, можливо, тоді більше б грошей пішло б на інформатизацію населення, на вакцини Pfizer, які всі хочуть, і так далі, і тому подібне. Тоді б не було б гарної дороги, але були б гарне збільшення населення України, і було б більше оптимізму в очах. Потрібно кохатись, щоб було більше населення. Це обов'язково, але вакцина цьому не сприяє, але ідея непогана. Олександре, як ви ставитеся до статистики вакцинації? Статистиці не довіряю, але за тими даними, які подає наш департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації, станом на 23 число є дані, провакциновано більше 47 тисяч громадян нашої області. Це складає десь так по відношенню до загальної чисельності 4, можливо, 4,5%. Першою дозою 37 тисяч, другою дозою 10 тисяч, більше 10 тисяч. Чи багато це, чи мало? Думаю, мало. Треба краще працювати, треба працювати послідовніше. Повинна бути не тільки тактика в цих питаннях. От завезли, провакцинували. Повинна бути стратегія в цьому питанні. От. Чи буде збільшення випадків захворювань на осінньо-зимовий період, спрогнозувати важко, тому що йдуть інші штами, про це говориться, і в сусідніх країнах вони вже є. От, тому спрогнозувати ситуацію дуже важко. Ми не очікували цього всього. Але потрібно бути готовим. Ми десь уже і самі громадяни стали більш відповідальними по відношенню до себе, до своїх близьких, до рідних, до своїх тих людей, з якими спілкуємося в трудових колективах. От. В той же час, я вважаю, що потрібно більш потужно владі працювати в цьому питанні. Хотів би додати про те, що відсутність нормальної рекламної кампанії агітаційної викликана тим, правильно, що не було достатньої кількості вакцин, і зараз Тігран говорить про те, що очікує своєї черги. Тобто це перша складова. Чому провалена? Тому що коли в Німеччині фрау Меркель займалась, а в Америці пан Трамп або пан Байден, то в Україні цапом відбувайлом зробили міністра Степанова. Зовсім співрозмірні висоти, які забезпечують населення своїх країн безпосередньо вакциною. І от ми з вами назвали одну і ту саму цифру, тому що, мабуть, мали те ж саме джерело, що департамент охорони здоров'я звів. Коли в мільйонній області повністю провакциновано в Кіровоградській 10 тисяч 1% за 4 місяці, то як же ж ми допоможемо вакцинацію лікарям, які будуть восени, взимку і навесні рятувати життя в умовах, коли колективний імунітет не створений? Я вам хочу сказати одну ремарочку. Коли спілкувалися з людьми, які вперше тільки виходили з цих боксів, і ми проїжджали разом на машині, я говорю, він тут будується, то він каже: Андрій, а знаєш, чому тратять гроші на дороги, а не на ковід? Чому? Мертві не голосують. Оце дуже страшна фраза, яка, мені здається, багато що пояснює. Продовжуючи тезу попередньо про комунікацію, хочу порадити нашим глядачам попередній випуск того шоу «Просто непросто» стосовно масової вакцинації. Там досить докладно і розгорнуто ми обговорюємо про те, як можна зробити щеплення на Кіровоградщині. Нова очільниця Кіровоградської ОДА Марія Чорна вже місяць на посаді. За цей час у ЗМІ та соцмережах найбільше обговорень про ймовірний конфлікт з обласною радою. Чи так це? Що вам відомо? Сергій, я певно вас запитаю, чи є той самий конфлікт між адміністрацією і обласною радою стосовно там розподілу бюджету, зокрема? І як ви взагалі оцінюєте перші кроки на посаді? За півтора роки це вже третій керівник обласної державної адміністрації на Кіровоградщині. Чим ми завинили перед Києвом, я не знаю. Що очікувати, я не знаю, оскільки такого питання, як стратегічне планування на наступні роки, щось мене під загрозою такі от тривалі планування, стратегічні планування зараз.
Щодо конфлікту, не конфлікту між обласною державною адміністрацією і обласною радою, та ніякого конфлікту немає. Робоча. Є звичайна робота, оскільки є позиція вже третього за ці півтора роки голови обласної державної адміністрації, яка місяць працює на цій посаді, а є позиція колективного органу, який обрали на 5 років. Тобто ми розуміємо, що у нас попереду це таки 5 років. Тут дещо інша ситуація, визначеність, невизначеність. Щодо, наприклад, прийняття рішень по бюджету, то було подано головою обласної державної адміністрації проєкт рішення, оскільки тільки голова має право ініціювати, жоден депутат не має права ініціювати, але голосують то депутати, які можуть вносити свої правки. І постійно так відбувається, ви ж відсвятковуєте сесії, про те, що бюджет – це як живий організм. Голосується поданий проєкт, а він за 2 тижні подається. За 2 тижні відбуваються відповідні зміни, і тоді вноситься відповідно вже друге голосування, яке через комісію з питань бюджету здійснюється коригування, а потім вже голосування в цілому. Хто проти тих 4 речей, про які проголосували депутати більшістю? Перше, чи треба виділити кошти на лікування учасників АТО, ми на коменти мільйонів 700. Хто каже, не треба? Треба. Чи просто треба придбати холодильне обладнання для дитячого моргу, яке єдине в своїй області? Тому що там холодильне обладнання 29 років тому придбано і то на 3 місця, а там бувають і більше, на жаль, далі, чи треба готувати інфекційне відділення єдине в Великому Олександрійському районі 220 тисяч населення до осені зараз, а не на наступній сесії? Чи треба операційний блок привести до ладу і запустити хірургічні послуги в Кропивницькому, оскільки Кропивницький надає послуги і мешканцям навколишніх ОТГ, бо там не завжди є хірургія. Напрямків дуже багато, я розумію. Тому в даному випадку ці 4 позиції є однозначно такими, що депутати обласної ради підтримали саме зараз, бо наступна сесія вересня. Нева, мабуть, це вже буде пізно, вже друга хвиля почнеться. Тигране, буду просити дуже лаконічно, але хочу, аби вже всі сказали свій прогноз, свою думку. Як ви оцінюєте перші кроки на посаді? Ми повинні об'єднатися як один єдиний організм і з'єднати досвід і працювати в цьому напрямку. І те, що робиться в нашій області і в нашій державі, це зміни, які повинні ми причекати і зробити максимум для того, щоб ці зміни допомогли нашим людям і Україні в цілому. І те, що зараз робиться в обласній раді, я ж скажу, що це особисто для мене це дуже дивно, тому що людина, попрацювавши місяць або півроку, вона не зможе реалізувати всі ті можливі ідеї або допомогти нашому місту або області бути найкращою або центральною, яким ми є. Спасибі, почули заклик до об'єднання і підтримки. Андрію, коротко ваша ремарка. Конфлікт візуально виглядає наступним чином, що голова ОДА просить відтермінувати подібні зміни до бюджету саме в тому числі через невідомо, яку буде ця хвиля ковіду нова. І ми фактично залишаємося без запасів. І ще одна важлива історія була, і чому я особисто, як і на Погоджувальній раді, говорив про те, що є ремарка, вона також Сергієм Петровичем була озвучена, але декілька погоджувальних рад до цього. Про те, що є заклади, які мають одне джерело фінансування, і це є обласний бюджет, а є ті, які мають декілька джерел наповнень. Наприклад, декілька закладів, такі, які ми яким ми дали дотацію, вони можуть фінансуватися і місцевим бюджетом міста Кропивницького, міста Олександрія. Тому, проводячи аналіз, я можу сказати, що ми дали дотацію з запасів на ті території, у яких найменший дефіцит бюджету. Підсумую, конфлікту немає? Конфлікту немає, але я думаю, що голові ОДА доведеться співпрацювати з депутатами однозначно і обговорювати це не просто на нараді, а навіть проводити таку повні домашні заготовки. Тому очікуємо на відкритий діалог. Відкритий діалог. Почули, Олександре. Голова обласної державної адміністрації повинен знайти підхід до кожного депутата, до кожної фракції, знайти той баланс, який дозволить йому впроваджувати політику держави, політику президента. Марія Володимирівна – людина фахова, людина з Кіровоградщини. Це приємно, що це людина, яка жила і знає цей регіон. Вона фахова людина в сільському господарстві, а це основний наш такий напрямок нашої сільськогосподарської області. Тому я переконаний, що з часом
вона вийде на той рівень взаємостосунків із депутатськими фракціями, з депутатським корпусом, коли вони будуть працювати в унісон для того, щоб зробити все можливе для того, щоб полегшити життя жителів Кіровоградщини. Чую певну підтримку і позитив у вашому прогнозі. Це цікаво. Я сподіваюся, ми продовжимо цю розмову у вересні. Забігаючи наперед, скажу, що було б добре зібратися у такому складі і проаналізувати, які з прогнозів підтвердилися, які виявляться хибними, до прикладу. На цьому ми вже маємо завершувати, тому що час добіг кінця. Я дякую вам за розмову, глядачам вдячна за увагу. Я Дарина Романська, бережіть себе. І до зустрічі у ток-шоу «Просто непросто».